Юні таланти зі шкіл мистецтв району та закладів загальної середньої освіти Тячівської громади проявляли свої таланти яскравими барвами. Для них на площі Поштовій у місті Тячів організували свято дитячого малюнку на асфальті. Тематика колективних творчих робіт – патріотична. Це також проходить свято і напередодні Дня захисників України, тому ми дали таку тему – мужність та відвага у наших серцях. Кожний учасник отримує подяку від Тячівської міської ради, зокрема від відділу культури, сім'ї, молоді та спорту. Юні художники продемонстрували багато фантазію та творчу уяву. Також у цей день підводили підсумки першого відбіркового етапу щорічного обласного дитячого конкурсу з живопису імені засновника Закарпатської школи живопису, видатного художника Адальберта Ерделі. З-поміж поданих робіт обрали 6, які 23 жовтня представлять регіон на обласному рівні. Перший етап конкурсу – тема була завдання картини з життя Адальберта Ерделі. Конкурс проходив відбір Тячівська школа, Тячівські школи мистецтв, Рахівські школи мистецтв у нас у Тячеві. Оцінювали роботи в першу чергу, чи відповідають роботи темі, і вже ліпші роботи. Роботи ділилися в дві категорії – категорія А – молодші дітки, категорія Б – діти старші. Відібрані 3 роботи з одної категорії і 3 роботи з іншої категорії будуть вже надсилатися в Ужгород. Подібні заходи сприяють розвитку мистецтва серед дітей та молоді, адже дозволяють проявити свою фантазію, вміння і таланти. А яскраві кольори дарують хороший настрій та святкову атмосферу.